Відверто кажучи, я вважаю, що російська церква дає дуже негативний вплив на український народ. І, чесно кажучи, я не хочу бачити нічого московського в своїй країні. Ми вільна, незалежна, самостійна Україна, і ми не маємо бути в якомусь підкоренні, якомусь московському патріархату. Ну, що це? Навіщо воно нам? Знайомувалися з матеріалами, то більше, що ви здійснюєте правову допомогу. Якщо ви будете з ним не згодні, можете його оскаржити встановлено законом порядок. В наших законах церковних кожне рішення підтверджується тим чи іншим запискам, бумагами чи взяти з інтернету. Тому я приєднуюсь, хотів би, тому що сьогодні вже там багато є ЗМІ всякої неправди, то я хотів би, щоб показали це все, на основі чого є ці звинувачення. Допустимість доказів. Так, належність допустимість доказів достеменно досліджується лише. Зараз піднімає питання, яке під час розгляду клопотання про обрання запобіжного заходу найцвічий суддя згідно положень КПК України навіть не має права оцінювати. Однак сторона захисту з метою затягування цього всього процесу